Думна виступає за рішення місцевого самоврядування. Ми виступаємо не тільки за рішення місцевого самоврядування, а за конкретні повноваження для органів місцевих рад, для депутатів місцевих рад. Ми підготували проєкт по розширенню повноважень. В місті Києві трапляються досить дивні ситуації щодо провайдерів інтернет-послуг, щодо рекламних вивісок. Загальна влада, центральна влада міста Києва контролює цей процес опосередковано. Виникає в цьому багато корупції. Ми розуміємо, що депутати місцевих рад можуть бути якимось чином скомпрометовані з цим. Але, враховуючи їх кількість і повноваження, ми розраховуємо на те, що громадські активісти не дадуть цьому статися. Тому місцеві ради – це реальний шлях до кожного громадянина достукатись до влади. Це перший пункт. Другий пункт. Ми закликаємо фракції, що представлені Київради, закликати до сесійної зали Київради прокурора міста Києва та дати звіт щодо звернення нашої та інших партій щодо розслідування дій або бездіяльності посадових осіб та судді Огурцова.